Володимир Хавкін народився далеко звідси, народився в Одесі, але вже в дитинстві разом з цією родиною перебрався до Азовського узбережжя, до Бердянська. І саме тут він вступив до навчання в Бердянської чоловічої гімназії, яку і закінчив в 1879 році. І зараз ми якраз і стоїмо біля будівлі цієї гімназії, в якій зараз розташований головний корпус Бердянського державного педагогічного університету, де я і працюю. І у зв'язку з цим пов'язані мої з професором Константіновою дослідження історії Хавкіна і його родини, особливо південноукраїнської складової цієї історії, тобто періоду його перебування в Бердянську і в Одесі, і подальших зв'язків впродовж цього життя з цими містами. В 2005 році в пам'ять про Хавкіна тут, на сходах будівлі Бердянського державного педагогічного університету, був поставлений бюст Хавкіна, на якому написано «Він врятував світ від холери та чуми». На відкриття цього бюсту спеціально приїздив представник дипломатичного корпусу Індії в Україні. І це теж демонструє повагу і з боку Індії, і з боку Бердянська, і з боку нашого університету до цієї непересічної особистості. Впродовж багатьох років ми відшукуємо документи про історію родини Хавкіна в широкому такому географічному колі архівів від Одеси і Сімферополя до Єрусалима. І можемо стверджувати, що от зв'язки з Бердянськом, зв'язки з Одесою Хавкін підтримував впродовж свого життя. Ну, почати з того, що коли він поїхав до навчання до університету в Одесі, то його родина залишилась тут. Тут залишився його батько, з яким він був дуже в тісних контактах. Листи Хавкіна до батька і батька до нього, вони сповнені такої любові, болі Арона Хавкіна за те, що син знаходиться на відстані від нього. Арон Хавкін помер в Бердянську, похований тут. І от сьогодні його могильна плита перевезена в музей, який знаходиться буквально за 100 метрів звідси, в музеї родини Шміттів. Родина Шміттів, яка в Бердянську і не тільки, є такою теж знаковою, напряму пов'язана з персоною Володимира Хавкіна в Бердянській чоловічій гімназії з молодшим Шміттом, з лейтенантом майбутнім Шміттом. Хавкін навчався в ті самі роки. Коли Хавкін перебрався до Одеси, то там, як представник народницького руху, він був під наглядом поліції, коли приїжджав до Бердянська на канікули, то одеська поліція писала до Бердянська, щоб взяли тут його під нагляд. А писала вона до Бердянська нікому іншому, як Шмітту старшому, батьку лейтенанта Шмітта, оскільки Шмітт старший був на посаді начальника міста і порту Бердянська. Саме ця гімназія була з Хавкіним все його життя, в прямому сенсі, на фотографіях. Оскільки в тому самому архіві в Єрусалимі, архіві Хавкіна, ми знайшли фотографії цієї будівлі, які він сам зберігав постійно при своїх переїздах. І знайшли фотографію директора цієї гімназії Феодосія Воронога, з яким Хавкін теж довго листувався, вже закінчивши цю гімназію. Причому з листів видно, що Володимир Хавкін поважав свого директора не тільки як от колишнього керівника. Він справді з ним радився, він писав про свої новини, і це тягнулося впродовж багатьох років.
Так само, як підтримував зв'язки з Бердянськом Хавкін, і перебуваючи в Індії, перебуваючи в Франції, перебуваючи в Швейцарії і так далі. Підтримував зв'язки з родичами, підтримував зв'язки з друзями і їхніми родинами, в тому числі з родиною Хастів і безпосередньо з самим яскравим представником цієї родини Яковом Соломоновичем Хастом, який був відомим художником в Парижі, але потім повернувся до Бердянська, оскільки тут залишалась його родина. І його тут застала Перша світова війна, його призвали на фронт в складі російської армії, і більше він з Російської імперії та і не виїхав. Тобто потім продовжив працювати в цій же будівлі, коли вже закрилась Бердянська чоловіча гімназія, коли тут були педагогічні курси і педтехнікум. Так ось під час революції Хавкін намагався організувати імміграцію родини Хастів з Бердянська до Палестини, але не вийшло. І ще одна річ, яка теж дуже показова в контексті Хавкіна і Бердянська. У 2016 році одна з вулиць Бердянська, саме та вулиця, яка поєднує цю будівлю з Бердянським морським портом, яка йде від фактично цього корпусу і до моря, вона була названа на честь Володимира